Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Друзі, усім доброго ранку! З вами кулінарне шоу «Гурманія». І поруч зі мною знаходиться людина, ладно, просто людина, друг, шеф-кухар, я б навіть сказала, млинороб та тістозмішувач Максим Анікульчук. І зі мною поруч знаходиться краща тамада міста Кропивницького, людина, якої язик без костей. Людина, в якої рот взагалі ніколи не закривається, бо він її працює в двох варіантах – або їсть, або балакає. Катюха! Ладно, поки не будемо про Максима, а я хочу нагадати, що ми знаходимось у атмосферному та красивому місті Панорама. А ще окремо дякуємо нашому головному партнеру «Файномаркет». «Файномаркет» – з ним життя набагато краще. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. І якщо я вже почала оголошувати і представляти Максима як тістозмішувача та млинороба, це означає, що ми сьогодні проводжаємо зиму, зустрічаємо головний великий піст перед Пасхою. Але сьогодні неділя і можна ще приготувати смачних млинців, що ми будемо сьогодні робити з Максимом. Максим, тобі слово. Вона сказала, що блінчики доробиться так. Готова. Але Макс запропонував батл. Я одразу говорю, що я погано готую. Ми всі це розуміємо, тому готуємо блинчики. Окей, кожен готує своє тісто. Готуємо млинці солені одну порцію і одну порцію солодких. Поїхали. Поїхали. Макс, почекай. Та я спочатку розпакую все, що я приготувала. Купила молоко, шинку, масло, сир, ківі, тому що там завжди продукти тільки свіжі. Так. Макс, можна не так швидко тільки, будь ласка? І може ти хоч скажеш телеглядачам, які інгредієнти тобі потрібні у тісто? Мені потрібно, це тобі підсказку зроби, так? Потрібні яйця, борошно, молоко, Боже, олія, цукор, сіль, все. Роблю млинці другий раз у житті. Катя, розкажи, чим ти будеш готувати сьогодні млинці? Я обрала перший варіант. Добавиш? Так, да, зараз. Будь ласка, давай. Цукор. Я вже на око одразу виміряю приблизно, скільки мені потрібно. Дві столові ложки. А ти робиш один заміс і для сладких блинців, і для солених? Спочатку я роблю для солодких, а потім для солених. А ти будеш робити два тіста? Так. Да. Молодець. А ти що, одне? Так. Ну,
поруч зі мною шеф-кухар, я ж можу правильно у нашому батлі питати поради? Ну, я так думаю. Каті, скільки молока тобі потрібно? 500 мл. Тобто ти не отарила віси і постачала відливати молоко. І зараз в тебе 0,2 грами молока ти налила. Ну я думаю, що це на око приблизно нормально, так? Да? О, я думаю, що сьогодні буде весело мені. Не знаю, як тобі, але мені точно буде весело. А потім будеш додавати муку, так? Так. Да. А потім з'являться комки. Я дивилась у рецепті. І мені мама по телефону говорила, що треба після молока потрібно додавати борошно. Давай розкажемо нашим телеглядачам. Потрібно змішати. Спочатку яйця збити, потім додавити муку, щоб вийшла густа маса, потім сіль, цукор, а тільки потім додаєте молоко. І у вас вийде отаке тісто. А не побачимо, яке вийде у Каті тісто після того, як вона зараз додає борошно і почне збивати це все. Мені треба додати, допоможи, 200 грамів борошна. Скільки це? Зараз буде весело. Давайте так. Мій варіант – це неправильно готувати тісто для млинців. У Макса буде правильно, а? Можна так рахувати. До речі, друзі, знаєте, що у народі говорять, що обов'язково, коли масляна неділя, треба обов'язково усі старі речі викидати з будинку. Треба обов'язково ходити до друзів, до родичів, вітати, гуляти, співати і, звичайно, пекти млинці. А поки що я хочу вам нагадати, що наш офіційний головний партнер – це Файномаркет. З Файномаркет життя буде ваше кращим. Макс, а скажи мені, будь ласка, чому говорять, що млинці, що тісто, точніше, для млинців було кращим, чому треба додавати дріжджі? Не чув такого. Я не додаю ні дріжджі, ні розпушувач тіста, ні соду, нічого такого не додаю, бо тому що з'являються такі бульбашки на ньому. Так, кажи, чому у мене тоді з'явилися бульбашки? Ну, теж з'явилися бульбашки. А, тобто це тісто, нормально. Тепер тісту потрібно постояти хоча б 10 хвилин, щоб воно відпочило і всі процеси в ньому стабілізувалися. Ну а поки тісто буде стояти, так, я буду готувати свою начинку. 2 столові ложки. Ти по інтернету по рецепту робиш? Все, що мені казали подруги, бабуся, мама. Нормально по консистенції? Сильно густе? Ні, нормально. О, в мене вийшло. Ти з комочками не пій. І зараз ми зробимо начинку для наших несольоних блінчиків. Це будуть у нас, я не знаю, які Катя готує, але ми приготуємо з вами звичайні блінчики, які ми можемо готувати вдома. З куркою та грибами та з родзинками. Так, друзі, поки що перейдемо до минулої програми. До речі, дякуємо, що подивилися, ставили свої лайки. Нам дуже приємно. І тепер оголошую переможницю, яка написала найкращий рецепт до 8 березня і отримує від нашого партнера Файномаркет 100 бонусних балів. Так, отже, заходимо на сторінку Facebook Файномаркета, там, де було наше відео. І під відео ми обрали. Це Наталія Лібенко, сподіваюся, що правильно зробила наголос. Ми вас вітаємо. Ви написали найкращий рецепт смачного святкового тортику. Тому представники Файномаркету обов'язково з вами зв'яжуться. Дякуємо, що дивитесь нас. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіди. Залишаю тісто, як сказав наш гуру шеф-кухар, треба залишити на 10 хвилин. І поки буду також готувати свою начинку для солених млинців. Нам потрібні гриби. Ти знаєш, я обрала, мені сказали такий рецепт, що дуже класний і смачний, креп-млинці, які, до речі, прийшли до нас, цей рецепт прийшов до нас із Франції, тому що дуже любили французи снідати такими млинцями, і саме вони, до речі,
речі придумали робити, наповнювати млинці чимось смачненьким і так снідати. Тому я буду робити це. І поки Катя розказувала вам про французькі рецепти блінчика, ми, щоб замінити сіль в наших блинчиках, ми додали соєвого соусу. Він теж додавить трохи солености. Макс, скажи мені, будь ласка, якщо у мене гриби будуть у маринаді, соєвий соус, бальзамік, мед, сіль, перець, мені ж не треба їх смажити? Чи треба все одно? Я вже не один раз тобі говорив, що ці гриби можна вживати навіть сирими. І поки Катя ще готує свою начинку, ми приготуємо вже солодку нашу начинку. Візьмемо для цього сир. Не жирний, десь 5% краще беріть. І візьмемо родзинки. Для того, щоб замаринувати грибочки, тому що я не буду їх смажити, мені потрібен соєвий соус, бальзамік, мед, цукор, сіль і оливкова олія. Тому зараз усе швиденько буду змішувати. І залишаю на 10 хвилин, щоб вони наситились. Добавили сир, добавили родзинки, додаємо трішки ванільного цукру. Трішки звичайного цукру. Перемішуємо все разом. Так, все, обидві наші начинки готові. Блинчики відстоялися. Я думаю, що я буду вже смажити. А ти? А я ще готую начинку. Я беру шинку, мені треба десь приблизно 100 грамів шинки. І я беру один огірок, дай мені, будь ласка, огірок. І мілко буду його нарізати. Берете невеликий ополовник. Набираєте його повним і починаєте виливати і одночасно крутить блин по сковорідці. І тоді ви зрозумієте, наскільки вам потрібно брати тіста для блинчиків. І чекаєте, поки не візьметься кірочка. Потім перевертаєте його. Так, мілко нарізаю огірок. Приблизно мені потрібно 80-100 грамів. Якщо ви будете готувати більше млинців, тому зрозуміло, що вам потрібно більше. А ти скільки блинців будеш готувати? Я думаю, 6 десь приблизно. Але взагалі як тісто вистачить. Макс, а скажи мені, будь ласка, ти млинці взагалі любиш? Так, їсти. Люблю млинці їсти. Тому ти так часто їх готуєш, я зрозуміла логіку. Ну, як ти сам казав, що ти зробив 80 млинців. Так, да, і вчора ми з кухні зробили 400 млинців. Скільки? 400. Боже, я не можу тут якісь 6 посмажити. Да, коли ти готуєш, зі сторони дуже легко виходить. Да? Да, коли я почала готувати, аж дурно стає. Одною рукою став на цей. Одною рукою ти наливаєш, другою рукою. А це нормально, да? У 25 років тільки почати вчитися готувати млинці. Чи, напевно, це не дуже, да? Так, равномірно. І чекаєш, він поки блинчик... Він дуже товстий в тебе вийшов. Тому що твоє тісто дуже густе. І з комочками. Це так потрібно було. Але, глядачі, дивіться те, що я говорив. Оце, бачите, ці комочки? Це якщо муку додавати після того, як ви додавали молоко. А як зрозуміти, що вже млинець можна перегортати? А, ну вже можна, я думаю. А чого воно у мене починає пригорати? Тому що потрібно вже перевертати. Бінго! Я це зробила! Перевертаю, не гори. Зараз мені нічого не вийде. Не-не-не, все нормально зараз буде. Зараз Катюня справиться. Все нормально, все нормально. Сказала, це тоненькі блинчики будуть. Я думала, що вони такі будуть. А нагадай, з чим ти готуєш солодкі млинці, бо я не пам'ятаю. З творогом та родзинками. Ой, так банально!
От у мене персик, ківі, маскарпоне. А, боже, боже, блинець. Так. Ти така емоційна? Просто він дуже товстий, да, вийшов. Напевно, через це він так довго смажиться. А я, знаєте, от все одно, от сьогодні у нас батл. Макс там щось мені висказує, каже, Катя, блинчик така горить. Погана і все таке. Ой, зараз, вибачте, хвилинку. А я, знаєте, все одно дуже люблю млинці, масляну. Знаєте, це такий смак дитинства, коли мама готувала млинці і кричала, Каті, давай на кухню їсти. Так, що мій млинець, о, чудово, чудово, чудово. Поки ти будеш готувати свої ще один блинчик, ми приготуємо соус до блинчиків, тому що це буде смачно. Для соусу для блинчиків з родзинками ми приготуємо соус мятний. Для цього нам потрібні м'ята, слівки і ваніль, любимий Катін продукт. Для того, щоб відкрити запах м'яти, її треба пом'яти. Тепер додаємо вершки. Додаємо ванільний цукор. І звичайний цукор. Доводимо до кипіння. І соус готов. Для того, щоб потім змастити солений млинець, мені потрібно, ну, трішки на глаз я взяла вершки і крем-сир. І це все треба між собою в однорідну масу перемішати. І приготуємо наш соус для блинчиків з куркою та грибами. Я люблю сир з пліснявою. Ти любиш сир з пліснявою? Я обожнюю взагалі будь-який сир. Так, а я вже готую, поки ти не почав говорити, що ти робиш, я вже готую начинку для солоденьких млинців. І мені потрібен персик, який вже я порізала. Можна брати свіжий персик, можна взяти консервований персик. Я взяла консервований, те, що мені дали, а я вже додавала. Те я і взяла, дякую за це. Мені потрібно додати сир, дорблю з пліснявою, голубою. Ну, а я вже буду скручувати свої блинці. Досить тебе чекати. І так вже стояв півгодини, ждав, поки ти собереться з мислями. А я зараз нарізаю ківі і також буду починати вже скручувати млинці. І взагалі, ти знаєш, от я тобі скажу, я не розумію цю подачу красиву. Там, типу, порізати млинець, так подати його гарно. Навіщо? Як мама у дитинстві взяла млинець, скрутила, на! Це ж домашня кухня. До речі, друзі, ми нагадуємо, що сьогодні, якщо ви тільки ввімкнули телевізор або наш ютуб-канал, на екрані зараз ви бачите посилання на ютуб-канал, ви можете перейти подивитися нашу першу програму. І нагадую, що сьогодні ми готуємо млинці, тому що масляна ще продовжується. І у нас сьогодні з Максом справжній батл. І ми знаходимося у закладі «Панорама». Ну що, починаємо збирати млинці. Ну, я вже починаю. Я розпочну з солених. Так, беремо млинець. Ну, бачила по фотографії, було красиво. Так. Добав чесничку. Буде ще гурма. Макс! Ну, смотри. Так, беремо. Млинець тебе що оце? Дай розкажу телеглядачам, що треба ще у солений млинець. Я думаю, лучше не треба. Ми беремо або шпинат, або руколу, або звичайний лист салату. І перерізаю його на три частини. Я вже приготував блинчики солені, так що давайте готувати сладкі. Беремо блинчик, накладаємо творог та родзинки і завертаємо. А через скільки буде готова шаурма? Так, тепер ми беремо шиночку. А, блін, я не так почала його робити. Треба було спочатку намастити. А, так, забули. Ні, зараз нормально. Так.
Хоч це й виглядає не дуже. Ну, Вітя ж смакує. Віті приходиться. Хоче, не хоче, потрібно. Кать, ну що, ти їй помогти? Та, можеш їй не допомагати, я можу сама. Макс, мені треба намастити крем-сир. Можна його так просто намастити? Це я починаю готувати солодкі млинці суші. Це тобі на один. Можна обережніше? Та в тебе тут і так обережно все. Та не весь, що ти робиш? Ти зараз зруйнуєш мій рецепт. Вибач, вибач мене, Катя. Млинці суші. Отже, маскарпоне, ківі. Ну, ківі скільки забажаєте. Я люблю багато ківі, тому я кладу побільше. І персик. Так. Поки Макс нарізає мої млинці солоденькі суші, я розпочинаю нашу рубрику від головного партнера Файномаркет під назвою «Запитай у сусіда». Отже, що вам потрібно зробити? Зайти на Facebook-сторінку Файномаркета, знайти наш випуск і написати під випуском, увага, що? Скажіть, будь ласка, яку начинку ви полюбляєте у млинцях найбільше? Ми з Максом оберемо переможця, яка начинка вам сподобається, буде найоригінальнішою. І вже наступною програмою ми скажемо, хто переможець, і нарахуємо 100 бонусних балів від Файномаркету. Тому, будь ласка, заходьте і обов'язково скористайтесь своїм шансом. Так, зараз ще трішки, і млинці будуть... готові. Отак, отак зробимо, щоб була красива подача. Назву це Лунгол Змія. Диви, я прочитав твої мислі. Смотри, Катя Змія. О, що то ти виклав тут? Диви, я даже очі її зробив, як у тебе, червоні. Дай мені ще, тоді будь ласка. Тоді хвіст повинен бути оце. О, о, клас. Та-да-да-дам, я готова! Господи Боже, це так важко. Ти забираєш свої слова назад, Катя? Макс, ще на початку програми я сказала, що сьогодні прощена неділя. Ти просто просила, ти навіть не розуміла, як це готувати і з тобою одночасно говорити. Макс, тепер я зрозуміла, що це важко. Давай, обіймемо сьогодні ж прощена неділя. Все. Давай, щоб все було в нас добре. Дякую, що ти мені сьогодні допомагав. Я навчилась робити млинці, подивилась, як ти це робиш. А в тебе дійсно красиві млинці, і я впевнена, що смачні. Давай, куштувати. Тому я вважаю, що сьогодні буде у нас нічия в нашому батлі. Я хочу вже скуштувати. І давай, як ми і обіцяли, ми нагодуємо нашу групу. Хто дивився, хто хотів поїсти? Наша група! Куштуйте! Друзі, а ми з вами будемо прощатися. З вами було гастро-шоу «Гурманія». Найсмачніше шоу, яке ви тільки дивилися. І ми вас з Максом вітаємо з Масляною! До побачення! Дивіться обов'язково нашу програму. Я вже до побачення сказав. Заходьте на YouTube-канал, це обов'язково. Нам потрібні ваші коментарі.